Четверо в одній кімнаті, крім дівчини. Кімната професора біологічної хімії на вулиці П'ятакова була згори донизу виповнена кострубатим порядком людини, заклопотаної науковою працею. В цьому спеціально чоловічому порядкові важить сама лише доцільність, обдерта, як стара жебрачка, і заразом безоглядно ворожа до всяких питань естетики. Шафи на книжки. Різного розміру, матеріалу та кольору, насуплено стояли вздовж стін, які випинались, мов вагітні вперед, заставлені книжками в два ряди на кожній полиці, інші струнки й високі, що вміщали книжки тільки в один ряд. Серед них були й горорізьблені дубові і скромні гладенькі соснові, і пара американських з десяток різноманітних шаф, куплених випадково, в міру з'являлась на них потреба. Але не можна було заперечити, що всі вони, незважаючи на свою відмінність, однаково добре застерігали від пороху всю масу спеціальних книг усередині їх замкнутих. Надмір книжок лежав дуже рівними й акуратними кубками на підвіконні, трохи затемнюючи вдень кімнату, та на столі до письма, якого абсолютна чистота могла навести на думку, що ним можливо ніхто й не користується. Стіл цей, хоч і завантажений книжками, видавався, проте пустинним через відсутність на ньому каламаря, бо Славенко писав виключно м'яким хімічним олівцем, загостряючи його спеціальною машинкою, що нагадує прилад шолочіння кукурудзи в мініатюрі. По шухлядах у столі були складені різні папери й нотатки, рахунки на всякі дрібні витрати за кілька років. Документи, листування, що зберігалось у конвертах, де зазначено ім'я дописувача та його адресу, і все це так доладньо, що господар міг, не дивлячись, усе потрібне йому зразу ж здобути. Великого клопоту довелось ученому зазнати, поки він призвичаєв до своїх вимог нову прибиральницю, яка дарма, що на честь її замах учинено, все таки лишалась у нього служити. Це був уже не перший замах у її житті, крім того, праці у професора мало було, а ставку вона одержувала цілу, але вона мусила так орудувати в кімнаті, щоб жодна річ не була сунута чи перекладена з свого питомого місця. Коли б це сталося, настрій Юрія Олександровича рішуче зіпсувався б на півдня, і він позбувся потрібного для праці спокою. Стіни в брунатних шпалерах були вільні від будь яких прикрас. Різних там фотографій чи картин, але так само й без павутиння. Широка канапа була громістка для кімнати, але з другого боку надзвичайно зручна спати. Так, ти переконав мене, сказав Славенко, що сидів коло столу, вигідно витягнувши ноги. Переконав, друже. взагалі добре зробив, що зайшов, іноді почуваєш оту дурну потребу, даруй на слові, побачитись із старими знайомими. А може, ще й нових придбати. Це, зрештою, безглуздо, бо всі люди однаково не цікаві, обмежені в своєму особистому побуті, і всі особисті стосунки базуються передусім на біологічних потребах, а потім на звичці й традиції. Є, наприклад, традиція ходити в гості, влаштовувати вечірки тощо все це з неробства, друже, повір мені нема чого робити, от і сходяться люди докупи жалюгідна річ. Бо такі сходини аж нічогісінько не додають до нашого досвіду. Поміркувати добре, накий чорт мені бути знайомим, наприклад, з німецьким хеміком Абдельгальденом, видатним працівником на полі біологічної хемії, чи збагатять мене відомості про його вигляд, костюм, дружину, вдачу? З мене досить прочитати його праці. І коли б ми могли зібрати людську енергію, що марно тратиться в так званих особистих стосунках. Коли б могли скерувати її в розумову працю, але ж треба людям і спочити, обізвався з канапи Льова. Спочинок мусить бути дійсний, відповів Славенко. Але що це за спочинок, коли люди втрачають розумову енергію на порожні балачки, виснажують свій мозок нікчемними міркуваннями про справи, які їх не торкаються і не будуть торкатися, я не згадую вже про той випадок, коли вони просто напиваються. Сон, от єдиний і дійсний спочинок для людини. Але ми, нащадки звіра, живемо під владою безглуздих атавізмів, що їх знищать тільки майбутні покоління. Тим той ти переконав мене, тільки мені ще не зовсім ясно, чому ми мусимо йти саме до цієї дівчини, чи не краще було б просто походити містом. Це мені спало на думку випадково, сказав Льова. Але ти не пожалкуєш це розумна і цікава дівчина. Якби я почав цікавитися дівчатами, то вся моя робота к чорту пішла б, і дозволь наперед заперечити щодо її розуму. Саме слово дівчина, ти вслухайся в нього містить у собі прикмету якогось недорозвиненого, дурного й обмеженого. Якщо вона розумна, то я не певен, чи дівчина вона. Аргумент за це те, що вона, як ти кажеш, українка. Мушу ж я десь на практиці застосувати своє знання, якщо вже набув його. А то виходить дивна річ нашій увазі рекомендують мову, якої не почуєш на вулиці і якою нема з ким розмовляти. О, вона чудово розмовляє по українському, радісно сказав Льова. Тільки умова на півгодини. Я вірю в твої найкращі почуття до мене, вірю в те, що ти щиро хочеш розважити мене, але будь ласка, не затримуй мене. Взагалі ти потрапив на зовсім незвичайний у мене настрій, сказав Славенко, пускаючи дим. Чергова серія моїх спроб закінчилась блискуче. Беруся тепер за нуклеопротеїди. До речі, де ж живе ця бісектриса, ця мадмуазель Помпадур? Дуже близенько, на Жилянській». Чотири квартали звідси, це спрощує справу. Ходімо. Ах, чорт. раптом скрикнув він. Сьогодні день, коли я роблю візиту шановному професорові Маркевичу, але у мене сьогодні нема жодного бажання пити в нього нуднющий чай, і він переказав телефоном професорові покоївці Пелагії, що не здужає. просить вибачити і прийти не може. Бачиш, ти призвів мене до брехні, сказав він Льові. Але до брехні я ставлюсь цілком розумово. Мені не хочеться йти, я називаюсь хворим, тобто добираю достатнє і просте пояснення, яке дальших пояснень не потребує. Брехня, коли нею розумно користуватися, пожиточна й для тебе і для ближнього. Але час скажено йде, сказав він, беручи на вулиці льову під руку. Пам'ятаєш наш саморобний шпиталь на польському фронті? Як це давно було, чорт бери, так і зістаритись непомітно можна. Ми вже й так старі, Юрію, меланхолійно зауважив Льова. Не в тому, зрештою, річ, старим чи молодим бути. Про мене, старість навіть приємніша, спокійніша, але ж умирати не хочеться. Умирати ніколи не буде приємно, Теорії Мечнікова надто нереальні. Слухай, скажи зараз щиро ти справді не боявся небезпеки на війні чи просто вдавав? Ні, справді не боявся, так виходило, що не боявся. Дивна річ, але тебе не впізнати. Не впізнати бравого Ліпкома Роттера. Занепав ти Льово, на мокру курку виглядаєш? Бачиш, Юрію, обережно промовив Льова. Це зовсім нічого не важить, як людина виглядає. Що? Ну, покинь лице, дзеркало душі. Ти ж усе таки медик. Юрій Олександрович почував себе чудово, його душа, по скінченні чергової серії спроб, нагадувала щось ніби першотравневе свято, уквітчене переможними прапорами це був блаженний настрій безтурботностей. Хвилина розснаження скупченої довгий час психічної енергії перед новим її напруженням. Коли вони дійшли до будиночка на жилянській вулиці, Юрій Олександрович мимоволі засміявся. Що за халупа, сказав він. Уявляю, які монстри тут мешкають. Цікава дівчина могла б добрати собі цікавішого приміщення. Ні, Льово, я зовсім перестаю вірити в її високі прикмети. В кімнаті Льова ніяково познайомив його з дівчиною. А я», – байдуже подумав Славенко, тиснучи їй руку. Прошу знайомитись далі, сказала Марта. Давид е. Семенович Іванчук. промимрив кооператор, невдоволений із забігу ще двох осіб. Дмитро Стайничий, сказав юнак інженер, що приїхав із Дніпропетровського. Вибачте. Сказав Славенко, я не дочув вашого по батькові. Я його не казав. Дмитро принциповий ворог по батькові, сказала Марта. Прошу сідати. Льово, ви на ліжкові, у мене ж тільки три стільці. Чим же пояснити вашу зневагу до батьків? спитав Славенко, обережно сідаючи на стільця, що не викликав до себе довіри. Яка дурниця, що я тут, подумав він. Ніякої зневаги, відповів Дмитро. Не було на Україні звичаю, щоб по батькові величати, та й навіщо воно? Зовсім зайве з боку практичного, тільки словом більше і на пам'ять важче. Далеко практичніше і краще буде звертатись на товариш, товаришка. Якщо логічно продовжити вашу думку, товаришу, всміхнувся Славенко, то ще раціональніше було б звертатись на пан. Та це ж контрреволюція! гідра Ха-ха!» зареготав кооператор. Але така раціоналізація суперечила б нашій соціальній практиці, незичливо промовив інженер. Подумавши трохи, він додав. Воно правда, що товариш довший на вимову проти пана. Та що з того? Значить, заля практичності треба товариша скоротити на това, чи що. Або тиша, триша, твиша. підхопив кооператор. Та покиньте нарешті, товариші. скрикнула Марта. Ви всі страшенно нутні. Все хочете зраціоналізувати і зробити практичним «Цього вимагає життя, сказав Дмитро. А ви від нього нічого не вимагаєте, правда Льово? Я цілком згоден з вами, Марто. Дозвольте закурити. Прошу, перший раз вільно всім заразом, а потім тільки по черзі, суворо по черзі. Давиде Степановичу, призначаю вас стежити за виконом розпорядження. Всі, да, готов, сказав кооператор. Всі крім дівчини, зразу ж закурили, причому Давид Семенович, маючи через бідність свою жахливі цигарки, почастувався в Дмитра. Хто заговорить про раціональність або практичність? сказала Марта. З того штрафа двадцять копійок на користь безпритульних. Давиде Семеновичу, виконуйте й це розпорядження. Всіда готов, сказав кооператор. От, богема, подумав Славенко. Плачу карбованця авансом, недбало заявив Дмитро, даючи гроші кооператорові. Розписка за мною. задоволено промовив той. У нашому приємному товаристві. Сказав Славенко, і щоб не ображати нашу прекрасну господиню, він злегка вклонився Марті. Нам годилося б розповісти про якісь цікаві пригоди, про любовні пригоди, на зразок, як у збірці одного, якщо не помиляюсь, еспанського давнього автора під назвою, здається, Камертон чи щось подібне. Який сором. скрикнула Марта. Ану, ви, Дмитре, скажіть, чий це твір, як він зветься? Це не до моєї спеціальності, відмовив той. Скажіть, будь ласка, звернувся він до професора, ви є той Славенко, що викладає в Медінституті біологічну хемію? Маю честь. Я знаю кількох ваших слухачів, моїх товаришів у роботі, і багато чув про ваші лекції, зокрема про поставу практичних робіт. Штраф, штраф. крикнула Марта. Штраф, ах, ах! Підхопив кооператор. І за практику, штраф. Ваших у мене 80 копійок. На жаль, лекції з біологічної хемії не посідають у медінституті належного числа годин. Зорганізувати окремий інститут біологічної хімії є наше невідкладне завдання. Щодо лабораторної роботи, то скільки дозволяють наші умови, я, звичайно, зраціоналізував її. Штраф. крикнула дівчина. І штраф підвищується до 50 копійок. Я бачу, що розмова мені дорого коштуватиме, сказав Славенко, даючи гроші. За ваші спроби над білками, провадив Дмитро, я читав дещо у пресі. Звичайно, на білках я не тямлюся, і мене цікавлять тільки практичні наслідки. І штраф. заревів кооператор. Марто, беріть з них по три карбованці. Ні, це справді щось неможливе, мовила дівчина. На посаді практика й раціоналізація, вдома про практику й раціоналізацію. Фу, аж язик заплутався. Неможлива річ. Сухарі якісь. Дивите Семеновичу. звернулась вона до кооператора. Поверніть їм гроші, вони гідкі й невиправні. Ви хочете викреслити два найуживаніші в нас слова, з яких одне, безперечно, є символ нашої доби і нової людини, сказав Славенко, беручи назад полтинника. Так, відповів він Дмитрові. Преса подала дещо про мої досліди, і саме в площині їх практичного значення, але можливо, що практичного значення вони й не матимуть. Сухо додав він. Що ви? посміхнувся Дмитро. Щоб така матеріалістична наука, як біологічна хемія, та не давала практичних наслідків. Славенко теж вибачливо посміхнувся і вголос ввічливо промовив Матеріалістична наука, це сміливо сказано. Наука не є ні матеріалістична, ні ідеалістична, ніяка інша, вона є наука, та й годі, вона безстороння і за напрям своїх висновків не відповідає. Молодий інженер з самого початку не видався професорові дуже приємним той якось недбайливо сидів на стільці, тримався страшенно невимушено, як завсідник. І в тоні йому раз у раз бреніла фамільярність людини, що всіх звикла вважати собі за рівню. Ковбойка з відкритим коміром і стрижена голова Дмитрова показувались йому досить нахабними. Певно, за цією кралою впадає, хлопчисько, подумав він, і йому мимоволі захотілось хлопця подратувати. Значить, до Бога звертаємось, сказав Дмитро. У гості до Ісуса Христа. Га га га. прикинув кооператор. А так, коли хочете до Бога, зрештою, його існування наука ніколи й не заперечувала, тут доречно згадати великі слова Бекона Хто тільки покоштує скелеха науки, той заперечує Бога, а хто вип'є той келих до дна, той пізнає Бога. Це ми чули від проповідників у Софії. Сказав Дмитро. А ви льово в Бога вірите? Спитала Марта. Та певно, що в Софії на колінах лазить, додав кооператор, що Льови зовсім не боявся. Та що ви, Марто, звідки це ви? Зніяков і в Льова. І в Софії я ніколи не був. Признавайтесь, Льова. крикнула дівчина. Не уявляю собі, щоб ви в бога не вірили. Льова зовсім спантеличився. Кооператор заплескав у долоні. І на попа його висвятити!» – сказав він. Вам смішно? спитала дівчина в Дмитра. Хіба право вірити скасовано? Особиста справа кожного громадянина. Особисто воно так, а практично це значить, що душа у Бога!» тому інженер видобув цигарку, хоч якраз курив і Славенко. Е, киньте цигарку, двом курити не можна, сказав кооператор. Дарма, Кватирку відчинимо. Але Славенко свою цигарку погасив. Тим часом Марта, не звертаючи уваги на їхнє цигаркове змагання, сказала гостро й глузливо Який же з вас Льово тюхтій? який ви непристойно м'який та добросердий, і нікому ви не потрібні. А яких же треба, Марто? серйозно спитав Льова. Треба міцних. Пізнаю українську жінку. Задоволено мовив Дмитро. Дозвольте запитати, коли це не секрет, посмішкувато запитав Славенко. Чому ви вважаєте за можливе надавати саме українській жінці всяких чеснот і чим, на вашу думку, українська жінка вигідно відрізняється від будь якої іншої? А це довго говорити, відказав інженер. Щось сьогодні Дмитро не говіркий? сказала Марта. Йому, бачте, здається, звернулась вона до Славенка, що історія виробила в української жінки багато позитивних прикмет не здається, а так воно і є, обізвався Дмитро. Мені зовсім випадково, в зв'язку з загальним процесом українізації, довелось обізнатися з народньою думою про Марусю Богославку, зауважив Славенко. Ця українська жінка випустила з турецького полону запорожців. Користуючись із прихильності бащі до себе, але ж сама до рідного краю вертатись не схотіла. Даруйте, я не вбачаю в її вчинкові великої відваги. Ця Маруся, зрештою, нічим себе не скривдила, вона лишилась у турецьких розкошах, гадаючи своїм милосердям до земляків спокутувати зраду батьківщини. Тобто і незайманість зберегла, і капіталу набула. Або дна рівна? спитав Дмитро. З цією українською жінкою я ще не мав нагоди обізнатися. Щиро сказати, я вперше чую її ім'я, та коли вона будь чим цікава, я обов'язково запитаю про неї в свого лектора. Проте можна з певністю сказати, що кожна нація має дужих і кволих, енергійних і млявих, розумних і дурнів, кожна нація мала своїх героїв та героїнь, а коли не мала, то їх вигадувала. Але тільки сліпий може не бачити, що поступ стирає нації. Коріння національних відмінностів полягає в різницях економічно географічних умов, отже й побуту певної групи людей. Але техніка згладжує економічні особливості, географічні умови завдяки щільнішому спілкуванню людей втрачають свою вагу, тому й побут житло, одяг та звичаї стремляться до єдиного вселюдського стандарту. Річ відома, що залізниця й авто взагалі шляхи сполучення є найбільші вороги національної окремішності. Отже, все те, що живить національні різниці, має коріння в минулому, а не в сучасному. Національні різниці нині є тільки інерція, якої рушійна сила заумирає». Все це софістика. буркнув Дмитро. Якщо ви логічні міркування вважаєте за софістику. То які аргументи здаються вам чинними? Практичні, сказав Дмитро. Життя здається мені чинним, а не міркування. Я знаєте про летар менше слів і більше діла. Тоді я радив би вам подивитись на справу з клясового погляду. Давно дивлюсь. І що ж ви бачите? Змотрю у книгу і вижу фигу? зареготав кооператор. Бачу, що треба національні прагнення довести до відпору, вичерпати їх, тоді справді національні різниці зникнуть. Не зникнуть, ніколи не зникнуть, сказав кооператор. От я скільки помічав. Як тільки два хахли зберуться, так і полаються. Тепер розмова пішла на політичні та економічні теми, де Юрій Олександрович, якого суперечка з інженером почала тішити. Розвивав дуже песимістичні думки про майбутню долю людськості, виявляючи на всю широчінь свою здібність орудувати чіткими та заокруглими логічними конструкціями. Своїм справжнім поглядом на шкоду він прагнув насамперед заплутати і збити супротивника, говорив спокійно, стримано, підкреслюючи належні місця і почував велику приємність від своєї мови, своєї особи і своєї переваги над усіма присутніми. Принизити інженера, здавалося йому доконче потрібним, але Дмитро, дарма що розмова тільки між ними двома точилася, відповідав йому надто коротко й неохоче власне, він тільки заявляв свою незгоду з висновками професора, але від дискусії ухилявся. Кооператор, почувши про політику з економікою, зразу принишк. ці теми здавались йому раз на все забороненими, отже, дуже небезпечними. Він стурбувався, вийшов навіть із помешкання подивитись, чи не підслуховує хто, хоча вдома, крім малої дочки, його була ще тільки німкеня фрау Гольц, яка вже спала і поза тим взагалі не дочувала. Все таки кооператор похитав головою і подумав напрасно вони про це говорять. Напрасно. Марта слухала, прихилившись з паною до плахти, що висіла над ліжком за килимом. Одноманітна і дуже зрештою нудна розмова, яка не потребувала від неї ні заохочення, ні навіть втручання, була дівчині до вподоби, бо присутність усього товариства була їй важка, кожен день додавав їй неспокою, який на посаді вона ще стримувала, а вдома майже з ним не боролись. Квіти, прислані їй останнього разу, вже встигли зів'яти, і вона викинула їх у сохлі з гнівом вона навіть кошика спалила. А все ж у її грудях лишалась їх присутність, як необорна спрага. Дівчина бачила їх у сні, ними вкриті були цілі поля, гори, Крутів збережжя річок, де вона ходила, але, доторкнувшись до їх пелюсток вона замість м'якости почувала ріжу щелезо, колючі заховані терни, що ранили в кров її долоню, і ці рани приймала її душа. Може, я хвора. Подумала вона, та й справді вона слаба була на ту ніжну й непереможну недугу, що таїться в надрах землі і людського тіла, за переказом із землі повсталого, на недугу прагнення до соняшного палу, що без кінця обертає плодющу вогкість життя. До приїзду Дмитра і до візити нового знайомого Марта поставилась цілком байдуже. Все це не те, не те, подумала вона десь подай. Спочатку спробувала грати роль веселої й чемної господині, але нові гості за розмовою ніби про неї й забули, тоді й вона перестала на них зважати. Кімната щораз більше сповнювалася тюдюновим димом, що поволі облягав лямку під шкляним абажуром у формі тульпану. Кутки в кімнаті потемніли, і дівчині починало здаватись, що вона далі й далі відсувається від людей, що коло неї сиділи. І з тої далечині бачила їх так, як краєвид, коли на них глянути в широкий кінець біноклю. Благословіть форточку відкрить, сказав до неї кооператор. А то тут газова атака. Марта здригнула. Відчиніть краще грубку, однаково витягне», – сказала вона. Ви вже все товариство переговорили? Ми торкнулися багатьох питань, сказав Славенко. Але говорив, власне, я сам, бо товариш Дмитро, з причин йому ближче відомих, не вважав за потрібне заперечувати моїх тверджень, хоча й не погоджувався з ними. Бо ви казали не те, що думаєте. Похмуро сказав Дмитро. Ви берете на себе невдячну роль у читати в моїй душі, зауважив Славенко. Йому ніхто не відповів, і небезпека мовчанки раптом постала в кімнаті, але Славенко не дав їй поширитися і промовив, підводячись. Затим, товариство, дозвольте дякувати за приємно згаяний час та перепросити наприкінці, що я прийшов незапрошений і, може, навіть перешкоджав своєю присутністю. О, ні, заходьте й далі, будь ласка, сказала Марта. З радістю скористаюсь вашим запрошенням при першій же нагоді, відповів професор, і дівчині прикро стало відпихуватості його тону. Чому він зневажає нас? Подумала вона, Я теж, Юрію, я теж прийду, сказав Льова. Вони вийшли разом, і Славенко сказав на вулиці: От маєш живий приклад вечора, загибло в недоцільних балачках та порожньому змаганні. Якби ми почали зараз ходити по будинках, де оце світяться вікна, то скрізь, безперечно побачили б ту саму картину. Електрична лямка, стільці, а на них люди, що сидять, курять і розмовляють. Це зветься бувати в товаристві. І, звичайно, ми скрізь побачили б одну з безлічі дівчат чи жінок, круг якої це товариство купчиться, як ошурка коло магнету. Все це старе, а друже, як світ, і нудне без краю. Це є нікчемне повторювання того, що безліч разів уже повторювалось. Цей вечір, коли хочеш, надзвичайно виразно показав мені, яку колосальну силу ще має над людьми традиція, і скільки праці ще треба докласти, щоб зраціоналізувати людські відносини. Багато є не розв'язаного, сказав Льова, і що мить трапляється незрозуміле. Тобто я хочу сказати, що ось уже, здається, розв'язав, а потім бачиш, що ні, і треба починати все спочатку. Розв'язати невелика річ, але треба вмітись застосувати розв'язання до життя. Ми отруєні старими схемами, а розумова протиотрута отрута в людині ще тільки виробляється. Я говорю, звичайно, про загал власне тільки 10 років тому наша революція поклала початок масового виробу тієї протиотрути. Так стоїть справа. І мені навіть виникає сумнів, чи не пустився я сьогодні в міркування та суперечку з підсвідомого бажання висунутись перед дівчиною, з якою ти мене сьогодні познайомив. А що ти думаєш? жваво почав Льова. Я думаю, що це безглуздо й смішно. сухо урвав його біохемік. Коли Славенко вийшов, у кімнаті ще на хвилину лишалась якась нашорошеність. Немов по відвідинах офіційної особи, що з'явилась у неприємній справі. Намолов сім мішків. пробурчав нарешті кооператор. Язика доброго має, сказав Дмитро. Марта з ліжка. Я сиділа, як на спіритичному сеансі, сказала вона, сміючись. Професор зовсім приспав мене балачкою. А що далі робитимемо товариство? Може, додому пора. Непривітно спитав Дмитро, скоса поглядаючи на кооператора. Та воно кому з дороги. хитро відповів Давид Семенович. В цю мить дочка крикнула із сну в сусідній кімнаті. Що за кляте дитя галасує вночі? Невдоволено мовив батько. Діти такі нервні пішли. О, самовар. Слава богу, в якого я не вірю, сказав Дмитро, підходячи до Марти. Нарешті можна серйозно поговорити. У тебе завжди отакі вечорниці? Це вас не обходить. Холодно відповіла дівчина. І я прошу стривай. Ти не пробуй принизити мене тоном та словами. Сказав поет слова полова. Але огонь в одежі слова. додала дівчина. Я визнаю тільки початок. А я кінець. Чудово. Початок шукає кінця. Скрикнув Дмитро. Ми зробили зразу великий крок уперед. На цю хвилину вернувся кооператор. Заснула, сказав він, сідаючи. Крикнула та й спить. Дайте Дмитре цигарку. Немає, похмуро відповів хлопець, якому хотілось дати кооператору не цигарку, а потиличника. То я й своєї, мовив Давид Семенович. До завтрього сказав Дмитро підкреслено і пішов обурений геть. «Ге-ге, всі порозбігались, тільки я коло вас, сказав кооператор і довгенько ще в неї сидів, передражнюючи на всі способи Славенка і тим її потішаючи.